Більше ППО, більше артилерії, більше набоїв. Такими були основні меседжі 15-ї зустрічі проукраїнської оборонної коаліції на німецькій базі у Рамштайні. Вона традиційно зібрала представників 50 країн. Та цього разу на засіданні новачок – міністр оборони України Рустем Умеров. Це прем'єра після призначення. Рустем, я радий, що ви тут. Приємно було поговорити по телефону кілька днів тому, а також поспілкуватися під час зустрічі. Вступне слово під час зустрічі взяли голова Пентагону Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі. Вони запевнили, Сполучені Штати виконують свої обіцянки, тож уже найближчими днями Україна отримає танки «Абрамс». Вони мають підсилити контрнаступ, який американські військові оцінюють дуже позитивно. Зокрема, Міллі впевнений, навіть взимку він не зупиниться. Бойова активність, звичайно, має тенденцію уповільнюватися з обох сторін. Тому не дивно, що український наступ відбувається трохи повільніше, ніж передбачалося раніше. Зважаючи на це, він досяг постійного стабільного прогресу. Серед найнагальніших потреб України – протиповітряна оборона, і партнери це розуміють. Тож обговорювали посилення українських сил ППО системами «Петріот», «Айріс», «Хавк» та «Насамс». Окрім того, Сполучені Штати підтвердили, підтримують підготовку українських пілотів на літаках F-16. Я вже говорив це раніше і скажу ще раз. ППО рятує життя. Тому я закликаю присутні країни продовжувати посилювати наземну протиповітряну оборону України. І просто зараз, у розпал битви, ми маємо продовжувати надання Україні боєприпасів, зокрема набої 155-мм калібру. Результатами перемог український міністр оборони загалом задоволений. Каже, мав низку продуктивних зустрічей та нові заяви з боку партнерів щодо танків, ракет, боєприпасів, обладнання для розмінування. Усе це Україна запитує для продовження звільнення своїх земель. І небо для цього в пріоритеті. Ми зосередимося на винищувачах, підготовці особового складу, літаках F-16, допомозі у розбудові інфраструктури. Також я ознайомив наших колег з останніми новинами з поля бою та окреслив нагальну потребу до кінця року, оскільки ми активно готуємося до зими. Ще одне надбання 15-го Рамштайну – створення міжнародної IT-коаліції. Її мета – підтримка сил оборони України в кіберсфері. Ми провели стартову зустріч, підписали декларацію про наміри разом з Естонією, Люксембургом та іншими країнами. Метою IT-коаліції є створення безпечної та стійкої IT-інфраструктури для сил оборони. Ми також обговорили та представили ініціативи щодо створення коаліції можливостей. Її головною метою буде підготовка сил оборони України до післявоєнного функціонування. У заліку 15-го Рамштайну також новий пакет військової допомоги від Берліна. Це, зокрема, набої, саперне обладнання, зимовий одяг та генератори. Окрім того, Чехія домовилася з Данією та Нідерландами, що за їхньої фінансової підтримки постачатиме чеську зброю в Україну. Першими уже незабаром прибудуть 15 модернізованих танків Т-72. Далі ж гаубиці, БМП, стрілецька зброя, бойові машини піхоти, засоби ППО та радіоелектронної боротьби. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».